Сьогодні останній день візиту голови Верховної Ради до Японії. В Андрія Парубія одразу дві зустрічі зі спікерами палат японського парламенту. Спочатку з очільником Палати радників. До речі, саме Палата радників ухвалює бюджет Японії. На зустрічі обоє підтвердили дружбу, перспективність відносин і наміри розвиватися. Андрій Парубій запевнив, що Японія – наш непохитний стратегічний партнер. Модернізація парламентської діяльності, обмін депутатським досвідом і вдосконалення законодавчої діяльності детально обговорили в ході наступного раунду переговорів вже зі спікером Палати представників японського парламенту Ошіма Тадаморі. Останній дуже прихильно ставиться до ідеї України оголосити 2017 роком Японії, тому особливо радий зустрічі з українською делегацією. Після зустрічі Тадаморі запросив Андрія Парубія відвідати зал засідань депутатів Нижньої палати японського парламенту. Тож український спікер встиг відчути, як воно керувати японськими депутатами, посидівши кілька хвилин у кріслі свого японського колеги. З парламенту наша делегація вирушила до священого для японців місця – імператорського палацу. Спікера чекали у резиденції для прийому гостей спадкоємця імператора – принца Нарухіто. До речі, через поважний вік імператора принц Нарухіто може невдовзі отримати імператорську владу. Як і зустрічі з принцем, закритою для преси була і аудієнція з прем'єр-міністром Японії Сідзо Абе. Ось як аналізує попередні результати поїздки спікер Андрій Парубій. Перш за все, було важливо, щоб після візиту Путіна в Японію ми змогли підтвердити наше глобальне партнерство між Україною і Японією. І це було головне і найважливіше в цій поїздці. Багато часу ми віддали обговоренню економічної співпраці і залучення інвестицій японських в Україну.